Учениця 10-ї школи Тернополя, молода поетеса Наталя Лютак, можливості прочитати свої вірші на публіку не втрачає ніколи. Ось і тепер прийшла в Український дім «Перемога», аби ще більше людей дізнались про її творчість. Я вже випустила свою одну збірку. Надихає, я не знаю, я настрій сідаю і якось сама так пишеться. На різну тематику люблю писати вірші. Зокрема, якщо на якесь свято чи щось таке, то люблю писати на конкретні теми, там, на свята. Але в більшості пишу так, на різну тематику. Мене надихають на вірші, напевно, все навколо. Це настільки прекрасна природа в нашому Тернополі. Напевно, кожна сніжинка, яка злітає, неначе балеринка. Кожна прохолодна крапля дощу, і це настільки прекрасно, що, напевно, про це треба писати. Я цим недавно зайнялася, якось так сталися такі події в житті, вони надихнули мене на таке. Взагалі-то моїм друзям подобається моя поезія, вона каже, що вона дуже чуттєва, але насправді, не знаю. Ось, мене надихає все навколо, особливо любов, адже це головне в нашому житті – знайти справжнє, вірне кохання, на яке ти можеш зраховувати, яке завжди буде поруч. Зібрали молодих поетів та композиторів, кажуть організатори, цього року вперше і сподіваються, що у наступні роки такий захід стане традиційним. Є дуже багато дітей в Тернополі, в школах, особливо старшокласник, які тихенько в зошити пишуть вірші, ніхто не бачить, ніхто не чує. Тому ми сьогодні вперше їх зібрали, щоб вони зі сцени прочитали свої написані твори чи проспівали. Наступний крок ми будемо пробувати, звичайно, якщо знайдемо спонсорів, видати все те, що вони сьогодні нам покажуть, що написали. А наші вихованці, ті, які займаються художньою творчістю, юні художники, можливо, зроблять ілюстрації до кожного із цього твору.